Добрий години. Час погоди на 9 каналі. І з вами Юлія Красовська. Субота на берегах Дніпра всюди різна. Зокрема, в обласному центрі Дніпропетровщини температура коливатиметься від 1 морозу до 1 тепла. Перша половина дня буде захмареною, друга – із проясненнями. Затемно на землю зійде замерзаючий туман, що обмежить видимість 1 кілометром навколо. Однак він розвіється ще до світанку. Вітер з південного та південно-східного напрямків сягне 8 метрів на секунду. У неділю пориви посиляться до 10. Небесний настрій за другої доби вихідних нестабільний. Суцільна хмарність та сонце змінюватимуть один одного дуже швидко. Опадів чи туману цього дня не передбачається. Але атмосферний тиск ще від суботнього ранку зависокий. А добре самопочуття за будь-якої погоди допоможе підтримати оброблена 6 ступенями очистки вода від торговельної марки «Водолій». Це чиста вода від чистого серця. Тим часом на півдні та заході області лише плюсові температури. У Марганці та Нікополі стовпчики термометрів протягом вихідних коливатимуться між позначками 1-3 тепла. В обох містах за суботньої ночі передбачається туман, а у першому в різні години навіть можливий моросливий дощик. Небо тут похмуріше, ніж у Дніпрі, а у неділю вітер набуде поривів до 11 метрів на секунду. У Кривому Розі та Жовтих Водах також накрапатиме від вечора 19 листопада до полудня 20-го. Південно-східний вітер тут 10 одиниць швидкості, а температурні показники – плюс 1 та 0 градусів затемна, 5-4 тепла за світлої пори. Туманна перспектива чатує на західні міста уранці в суботу. А от на півночі Дніпропетровщини парова завіса зникне зі світанком. У Кам'янському і Павлограді найпрохолодніше по області – мінус 1, плюс 2 за Цельсієм. Новомосковську матиме про запас на 1 градус більше. Тут передбачається 0,3 із плюсом. Дощик суботнього вечора можливий лише у Кам'янському. Решта міст півночі протягом вихідних без опадів. Однак у неділю із дужим вітром. 9, 10 та 11 метрів на секунду відповідно. До того ж, уся область потерпатиме від високого атмосферного тиску. Хороші чи погані, але це останні відомості про погоду. Гарних вам вихідних і нехай щастить!